Бориславе, дуже важливе і супер, саме важливе питання, і питання, яким задається кожен українець сьогодні, кожен день, просинаючись вночі від чергових вибухів, від холоду, від відсутності там елементарних послуг, або просто щоб там дитину заховати черговий раз від російських обстрілів. Всі думають тільки про одне, коли це все завершиться. І звичайно, що ми всі тільки про це говоримо, тільки цим ми живемо. На жаль, відповіді в мене немає. Очевидно, що Росія зайшла в ці перемовини з завданням, головним завданням потягнути час. Думаю, ні для кого це не викликає сумнівів, включно з американцями і Трампом. Тому він давно вже теж це зрозумів. В той же час все-таки треба визнати, що Трамп їх в такі перемовини зміг втягнути. Тому що, на жаль, до того ніяких перемовин не було в принципі взагалі. А без перемовин війна може завершитись, тільки тоді військовим шляхом. Якщо б ми наближались до Москви, то ніякі перемовини нам не були б потрібні. І треба було б дотискати ворога. Але, на жаль, ми наближаємось не до Москви, а, на жаль, ворог наближається до Запоріжжя. І на Донбасі ти все знаєш, і всі ми знаємо, наскільки все складно. Тому нам потрібні перемовини, тому нам потрібен мир якомога швидше. І досягнути його можна тільки в цих перемовинах. І тому те, що американці змогли їх витягнути, це добре. Більше того, все-таки в Абу-Дабі відбулася якісна річ. Російська делегація отримала реального керівника. Тому що те, що було раніше, Мідінський, або там якісь ще клоуни, Дмитрієв, це не люди, які вирішують ці питання в Москві, в Кремлі. Зрозуміло, там взагалі питання вирішує тільки одна людина, Путін, але все-таки нарешті в Абу-Дабі керівником є очільник ГРУ Костюков, який є реально дуже близьким для Путіна і дуже важливим. І це вже серйозні перемовини, це серйозна делегація. І напевно тому тепер ці перемовини реально йдуть дуже складно, тому що пішла, мені здається, серйозна розмова. Звичайно, в цій серйозній розмові росіяни спробують потягнути якомога довше. І в цьому немає ніяких сумнівів. Але все-таки в мене є певні надії, що американці, в тому числі виходячи з їхньої внутрішньополітичної кон'юнктури, наближаючися вибори в Конгрес і Сенат, вони мають все-таки, вони не просто мають, вони підштовхують Трампа до завершення цієї українського треку, бо він в нього інвестував багато зусиль і заяв, це правда, а результатів поки ніяких немає. Ні 24 години, ні рік вже пройшов, а результату немає. І він цього результату хоче досягнути. Тому будемо сподіватися, що в нього це вийде. Але, звичайно, я теж це говорю, я останнім часом знову почав чути якісь потужні заяви Зеленського. А тут дуже важливо, я сказав, що всі українці хочуть миру, але дуже важливо, щоб миру хотів і Зеленський, і робив, і наближав його своїми діями. Тому що коли я там почув його деякі останні заяви, що після обстрілів ми переглянемо переговорну позицію, що це означає? Нам не потрібні після обстрілів перемовини, нам не потрібен мир, чи навпаки нам він став більше потрібний, чи що? Тобто нам дуже хочеться, щоб і тут і звичайна українська сторона у вигляді президента, тому що всі інші в Україні такі мріють про цей мир. А от чи так мріє про мир Зеленський, як мріємо ми всі? Питання. І Зеленський почав говорити знову активно, його запитали про другий термін, він думає. Активно обговорюється в Верховній Раді можливість проведення виборів президента разом з референдумом або під час дії воєнного стану. В Верховній Раді зараз обговорюють? Вибач, будь ласка, зараз? Зараз відбулися так звані діалоги Моне, на яких це черговий раз обговорювалося. Зараз відбувається робота так званої робочої групи, яка має напрацювати і відповісти на питання, а чи можна якось так переписати законодавство, щоб зробити можливим або вибори взагалі під час воєнного стану, або якось так, коли воєнний стан відміняється на якусь добу. Чи можуть бути, як це Зеленський говорить відкрито, чи можуть бути, наприклад, вибори, коли бойові дії на фронті продовжуються, але, наприклад, росіяни там погодились, я не знаю, тиждень, 2-3 не бити вглиб України, тобто немає атак повітряних вглиб України, але при цьому триває війна на фронті безпосередньо і так далі. Тобто вони реально шукають можливість якимось чином ув'язати можливий референдум з виборами
Я думаю, що в цьому є ідея така Зеленського, технологічна, в тому, що він дуже довго обіцяв українцям перемогу, 2-3 тижні, каву на набережна Ялти і все це. Значить, тепер перемоги немає, але тепер, типу, хоче принести українцям мир. Окей, я не зміг вам принести перемогу, але я несу вам мир. От голосуйте за референдум, от за мир. Ну і звичайно, вже так. Ну а як? Ну і за президента, щоб хтось вже має цей мир підписати, довести до кінця. Ну а заодно там плюшки. А ще буде 800 мільярдів міфічних, а ще там буде вже членство в ЄС прямо завтра, і так далі. І мені здається, що це його така технологія, яку він хоче використати для того, щоб переобратися. А те, що він хоче залишитись при владі, я думаю, вже навіть в тих, хто вірив колись йому, коли він казав 7 років тому, на секундочку, 7 років він вже у нас президент, що він іде на один термін. Ну, я думаю, що це черговий раз свідчення, що всі ті, хто розповідають, я не політик, я взагалі йду на один раз. І це все просто виправити. Друзі, будьте дуже уважні. Скоріше за все, ці люди брешуть і просто вам морочать голову. Дивіться, але він не збрехав те, що він не політик, він залишається шоуменом, і ти правий, він хоче переобратися. Ще один момент, який я хочу звернути увагу. Злізики з Банкової ще в листопаді минулого року казали, що Єрмак казав Зеленському, що нам не потрібні вибори, на яких ми не можемо виграти. Якщо ми не можемо виграти, виборів не треба. І от тому Зеленський поки при владі, його все влаштовує. А вибори хоче малювати. Більше того, ти правий, хоче маніпулювати, хоче фактично грати в свою гру для того, щоб залишитися при владі. Навіщо влада Зеленському, я розумію. Навіщо Зеленській Україні, не розуміє вже ніхто. Бо ані політичного майбутнього для України, ані економічного розвитку, ані він все показав своїми травневими шашликами і 3000 ракет до кінця 25-го року. Але це вже окрема історія, і я впевнений, що з часом буде комісія створена, яка буде розбиратися. І далі Володимир Олександрович отримає своє визнання і може навіть в судовому порядку. Скажи мені, будь ласка, але при цьому він правий, робить заяви постійно. Наприклад, він зробив одну заяву, і посол Сполучених Штатів при НАТО Меттью Віттакер вимушений був йому заперечити. Він заперечив, що Сполучені Штати визначили кінцеву дату для мирної угоди до літа, як це раніше стверджував Зеленський. Посол США стверджує, що Вашингтон не виставляв граничних термінів, адже просто прагне завершення бойових дій якомога скоріше. Так це значить, що Володимир Олександрович знову натрендів, чи посол каже те, що не відповідає дійсності? Ти знаєш, а тут, як не дивно, можливо, те, що трендить Володимир Олександрович дуже часто, але в цьому конкретному випадку, ти знаєш, мені здається, що якраз Зеленський сказав, в принципі, те, що більш-менш відповідає дійсності, а посол просто не хоче це таким чином визнавати. Відповідно до моїх джерел, Вітков і Кушнер прямо говорять українській делегації, у вас є час до літа. Якщо ми до літа не завершимо з вами, то далі ми будемо займатися своїми виборами. Тягнути в наші вибори, тобто в американські вибори, в такому випадку токсичну історію продовження української війни і неуспіху президента Трампа ми не хочемо і не будемо. Тому або ми в травні доходимо до якогось результату, або ми вмиваємо руки, йдемо займатися своїми справами, а нас турбують вибори. І це об'єктивна реальність. Ти, як політик, Борислав, теж це розумієш. З усією повагою до нас, до всіх інших, на кону буде стояти влада в Сполучених Штатах Америки. І вони будуть, і для них це має першочергове значення в порівнянні з усіма іншими подіями світовими і навколо світовими, і орбітальними, і будь-якими іншими. Це є реальність. І тому якраз тут я думаю, що дійсно наше вікно можливостей це до літа. Якщо цього не станеться, то тоді вже наступне вікно можливостей буде після завершення американської виборчої кампанії. Це вже кінець цього року, починаючи десь з грудня. Але повір мені, сьогодні навіть думка про те, що війна буде продовжуватись до грудня. В мені і я думаю, в мільйонах українців, думаю, впевнений, і в тобі викликає несприйняття. Звичайно, то будемо боротися скільки треба, але це жахливий сценарій. Ти знаєш, в мене було спілкування декілька днів тому з генералами з Генштабу. До речі, дуже цікаво, як і колишніми, які працювали в Генштабі, так і ті, які зараз. Так сталося. Так от, спілкування онлайн, але всі вони кажуть про одне те ж саме, що Україна може змінити ситуацію на полі бою.
Але залежить це від одної людини, яка взагалі нічого з цього не робить. Взагалі, я тобі ще раз кажу, це Зеленський. Бо саме він, згідно закону, повинен займатися мобілізацією. Саме він повинен займатися вирішеннями проблем забезпечення і міжнародної діяльності. Те, що він повинен робити згідно закону, він цього не робить. Олексій, взагалі не робить. Це правда, це абсолютно правда. Як він займається мобілізацією, ми вчора на тій же темі ТСК спілкувалися з уповноваженим Верховної Ради з прав людини, ну там абсолютно жахлива ситуація. Я вибачаюсь, якщо мені генерал каже, профільний, каже, ну ви розумієте, Бориславе, що у нас мобілізацію підмінили бусифікацію. Людей треба мотивувати, забезпечити, навчити, людей треба інформаційно, але ви зрозумієте, це не просто вручити повістку і почати готувати. Ні, це ще економічні заходи, це ще інше. Там величезний обсяг всього. Є закон про мобілізацію. Чому президент не може відкрити і прочитати, що треба робити? І все. Але саме військові звинувачують Зеленського в тому, що він зірвав мобілізацію. Зірвав спочатку, звільнивши всіх військомів, потім мовчки спостерігаючи бусифікацію, а потім, і це найголовніше, відмовивши Залужному, ти пам'ятаєш цю історію, в листопаді 23-го, мобілізувати і навчати людей тривалим сроком. А я не бачу аргументів. Це коштувало Україні втрачених територій, величезних втрат на фронті і іншого. І от тут головна проблема. Ми розуміємо, якщо до 15 травня нічого не закінчиться, ти правий. Американці скажуть, хлопці, ми не будемо брати токсичну історію в наші вибори. Вона торпедує республіканців. Ми програємо Конгрес і Сенат, і це буде одна із причин. І тоді, можливо, навіть імпічмент Трампу, ми теж це розуміємо. Тому вони це відкинуть. Але тоді треба щось робити. І чи буде готовий Зеленський займатися? Я, наприклад, не бачу в ньому ані бажання, ані можливості. Ну, він шоумен. Він хоче овацій, гучні заяви про все інше. Ну, до речі, от ти ж чув цю заяву, коли він сказав, що в мене нема часу попити кави або чаю. Бідний, нещасний, да. Ну це ж все тримається в країні на ньому, да. Так, якщо він буде пити чай і каву, то тоді не буде світла. Тож кожен українець повинен розуміти, світло зникло, це Зеленський п'є чай. Ну давай відверто, це ж він сказав, це ж не я сказав. Це божевільні чергові заяви. Я повністю з тобою погоджуюсь. Взагалі це дуже велика тема, з якою, якщо в тебе буде бажання, я теж готовий наступного разу поговорити, бо тут дуже багато є що сказати, і відреагувати на те, що ти сказав, і взагалі багато чого сказати. Але це окрема величезна тема. Погоджуюсь з тобою, Олексію, і хочу сказати тільки одне. Дивись, у нас попереду величезні проблеми. Єдине питання до тебе. Які настрої в парламенті сьогодні? Чи налаштований парламент все-таки впоратися з цими проблемами, чи він буде просто виконувати команди з Банкової? Останнє запитання. Дивись, парламент не так вже готовий виконувати команди з Банкової, як раніше, але при бажанні і при трішки грошенят, і, на жаль, думаю, може це знову зробити. Але, на жаль, і проявити достатню суб'єктність цей парламент теж не здатний. Все-таки, ну, парламент – це інституція, в цій інституції є конкретні люди. Коли люди голосували 7 років тому, хто тут за Зеленського, хто тут від Зеленського, вірніше, ну, вони певною мірою створили все те, де ми сьогодні заходимо. Це теж треба сказати. Тому очікувати на диво від українського парламенту цього складу, на жаль, не доводиться. І ми це бачимо кожен день по роботі, якщо так можна це назвати, українському парламенту. На жаль. Thank you.